один 5-мільйонний проект на площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку. І досі кипить робота. Тут знімають плитку та замощують нове гранітне покриття, ремонтують хідники та встановлюють нові пандуси із поручнями. А за самим пам'ятником облаштують ще й велодоріжку. Та біда в тому, що робітники, як завжди, завершують ремонт невчасно. Адже на початках посадовці планували повністю відновити площу до 15 листопада. Втім, віз і нині там. Тож тепер чиновники обіцяють завершити усі роботи до кінця листопада. Було прохання обласної адміністрації не проводити тут ніяких робіт до заходів, які передбачалися тут по святкуванню Дня Незалежності. Тобто це на 2-3 тижні трошки відтермінувалося виконання робіт. Плюс зараз в ході проведення робіт виникли деякі зміни до проєктних рішень. В частині зміни тектильної плитки на гранітну плитку.